Усім привіт! Давно хотіла зробити собі кардиган з 2 шестикутників, як тільки вперше побачила його у Дженни Фіпс. Думаю, ви точно вже такі бачили, бо вони зараз усюди. Але я хочу показати гачкування своєї версії такого кардигана. Беру ниточку Yarnard Jeans. Вже знаю, що на свій кардиган я використала 11 мотків. Гачкуватиму 3 мм гачком. Починаю з магічного кільця. Хоча з бабусиним квадратом я здружилась дуже швидко, як зробити шестикутник, чомусь розбиралась довго, тому розповім якомога детальніше. Роблю стовпчик підйому і ще 2 стовпчики з накидом. Повітряну петлю та 3 стовпчики з накидом. Продовжую в'язати, щоб в результаті у мене було 18 стовпчиків. Між кожними 3 стовпчиками повітряна петелька. За схемкою. Кожна петелька між стовпчиками – це майбутній кутик. Всього їх має бути 6. Перераховуючи всі петельки на місці, дов'язую стовпчики, закінчую коло повітряною петелькою, замикаю коло, затягую магічне кільце, сполучними петлями переходжу до повітряної петлі та роблю стовпчик підйому. За кожну петельку попереднього ряду гачкую 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі та ще 3 стовпчики з накидом. Схемку перших 2 рядів ви можете бачити на екрані. Перший кутик шестикутничка готовий. Далі без повітряних петель гачкую за наступну петельку 3 стовпчики з накидом, 2 повітряні петлі та ще 3 стовпчики з накидом. І закінчую таким чином рядочок. Починаю гачкувати 3-й рядок. Там, де 2 повітряні петлі, гачкуємо двічі по 3 стовпчики з накидом, між якими по 2 повітряні петлі для формування кутика. Там, де стіночка шестикутника, гачкуємо по 3 стовпчики між кожними стовпчиками з попереднього ряду. Та між такими стовпчиками повітряних петельок не робимо. Усі наступні гачкуватиму точно так же, як цей рядок. Кумедно, що зараз цей шестикутник виглядає точнісінько, як його схема. Зараз мені більше не треба ні думати, ні рахувати, можна спокійнісінько гачкувати, поки деталь не стане достатньо великою. Хоча ні, час від часу мене все ж спиняє закінчення мотків. Я вив'язала перший моток. Це вже схоже на половинку кардигана для маленької дитини. І якщо ми вже на моменті початку нового моточка, покажу, як з'єдную нитку. З кожного кінчика я роблю петельку.
затягую, ще одну петельку з іншого боку. Краще лишати більші кінчики, щоб легше робити петельки. Я чомусь завжди скупа на кінчики, хоча навіть їх не викидаю, бо у мене є ідея до застосування таких маленьких шматочків. Стягую їх одна до однієї, сильно затягую. Обрізаю кінчики і перевіряю на міцність. Я часто сполучаю саме так, бо це підходить для багатьох ниток, але не для всіх. Деякі розв'язуються, якщо дуже сильно потягнути. Супер, міцно, можна гачкувати далі. Гачкую при світлі 2 свічок. Через часті блекаути доводиться гачкувати в темряві, і мені подобається, що цей кардиган дуже просто в'яжеться. Відсутність світла не проблема, особливо якщо обрати світлу нитку. До речі, це ще перша річ, яку я гачкувала навіть в транспорті, брала з собою, коли їздила до мами, просто на прогулянку у парку і навіть на зустріч з подругою. Тим часом я вже згачкувала щось схоже на половинку кардигана. І як же я люблю цей момент першої примірки, коли вже можна трошки зрозуміти, що саме в тебе виходить. Дивіться, який казус. На попередньому рядку пропустила стовпчики, побачила це тільки після того, як дійшла на наступному рядочку до цього місця. А що ви робите в таких випадках? Розпускаєте чи лишаєте великодку для самих уважних? Я хочу, щоб мій кардиган прикривав стегна, але настільки довгі рукави мені не потрібні. Тож далі я продовжу в'язати тільки частинки шестикутників, які формують перед та спинку кардигана. Схематично це виглядає приблизно так. Зараз я з'єднала ось тут, а тут буде шов рукава. Цю частинку мені ще потрібно згачкувати. І точно це ж повторити для другої половинки кардигана. А звідси буде виглядати моя рука. До речі, за рахунок того, що новими рядами збільшиться лінія плеча, рукави опустяться нижче в процесі гачкування. Тож, цілуй мене, і ваби, падай зі мною. Ріпак. Вибачте, не втрималась. Я хотіла сказати, тож це треба мати на увазі, коли обираєте довжину рукава. Тут я вже прогачкувала пару рядів, і цей виріз – це мій майбутній боковий шов рукава. Ось цей, пам'ятаєте? І далі я продовжую гачкувати тут по периметру, поки не отримаю потрібну довжину. І я доволі довго відкладала закінчення, бо ніяк не виходило вихопити час, щоб дозняти цей момент на спинці. І в результаті так і не дозняла, бо не витримала і все ж дов'язала без запису. Щоб кардиган краще сидів, позаду на шиї я зробила скорочені ряди, по 7 з кожного боку. Через те, що я гачкувала всі рядки на лицьовий бік, то тут були ниточки початку ряда, які не вийшло гарно сховати. І коли я обв'язувала кардиган, воно тут трішки стирчить. А так це виглядає на мені. Але повернемось трішки назад у часі.
Бо після того, як я зв'язала рядочки на спинці, треба було ще поєднати деталі між собою на спинці та на рукавах. Потім обв'язати весь виріб. Це не обов'язково, але мені так більше до вподоби. Я обв'язала напівстовпчиками з накидом та акуратно заправила нитку на останньому стовпчику. А тепер саме цікаве — родзинка цього кардигану — гачковані шишечки. Для цього я чіпляю ниточку за край, гачкую ланцюжок з 7 повітряних петель, ввожу гачок у 5-ту петельку та гачкую в неї 3 неповні стовпчики з накидом. Закриваю стовпчики і таким чином у мене виходить пишний стовпчик з 4 стовпчиків. Гачкую 3 повітряні петлі підйому та ще 3 неповні стовпчики з накидом, щоб у мене утворився ще один пишний стовпчик. Далі я з'єдную цей стовпчик зверху з основою нижнього стовпчика. І таким чином виходить горошинка. Далі гачкую ще 4 повітряні петлі та чіпляю їх до основи. І ось така шишечка на ланцюжку у мене виходить. Давайте ще один зробимо разом, а далі я таким же чином прикрашаю весь низ кардигану. До речі, ви можете робити цю горошинку трохи іншою, змінивши кількість петель в ланцюжку або додавши чи зменшивши кількість стовпчиків у самій горошинці. Якщо зробити більше стовпчиків, то вона буде зовсім пишною, а якщо менше, то навпаки. Можна зробити ще зовсім без ланцюжка, і тоді горошинки будуть знаходитись прямо на основі вашого виробу. Це теж виглядає дуже гарно та мило. Я не могла вирішити, чи хочу такі горошинки робити на рукавах. Мене турбувало, що вони можуть заважати. Але група підтримки активно вирішила, що шишечки на рукавах — класна ідея. Тож роблю. Знову взяла в'язання з собою у дорогу. Домовлялись з подругою зустрітись біля входу в парк, але злива порушила наші плани. Так лє, що вони не можуть вийти з машини, а я відійти від зупинки. Зате закінчила в'язати шишечки. Я дуже чекала гарної погоди, щоб зняти готовий результат в ріпаку.
Хоча земля ще мокра, але сьогодні неймовірно гарний день. Це небо, ластівки. Не можу прогавити цю красу, тим паче ріпак скоро перецвіте. Ззаду половинки трохи різні через велику паузу у в'язанні, а я і не помітила, що в мене змінила щільність в'язання, поки не поєднала їх. Загалом я люблю цей кардиган, ношу його значно частіше, ніж той, що я показувала у попередньому в'язальному відео. Люблю його поєднувати з іншими своїми в'язаними речима, та й загалом він вийшов дуже мій. Жодного разу не пошкодувала про рішення зробити шишечки на рукавах. Та й про що тут шкодувати, вони ж шикарні. Якщо ви додивились до цього моменту та вам сподобалось моє відео, напишіть трохи добрих слів. Для мене це дуже важливо, як і для будь-якої людини, що створює контент. Я завжди намагаюсь зробити цікаво, але у мене не завжди все виходить так, як би мені хотілося, та я ще багато чому вчусь. Підтримка від глядачів дуже важлива, хочеться знати, що знімаєш та монтуєш не дарма. До речі, я б ще хотіла додати, що це наш ріпак. Мама сама його засіяла, щоб частинка городу не пустувала та не заростала бур'янами. Хочу на цьому наголосити, тому що зараз я б не стала лізти в чужі посіви та топтати там щось. І, звісно ж, я запитала, чи не було в неї на нього якихось планів та дозволу, чи можу я там повалятись. І я б хотіла, щоб ми будували цей світ на повазі одне до одного та на повазі до чужої праці. Що ж, на цьому я прощаюсь. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Бережіть себе та побачимось у наступних відео.